поета стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби невисокі, горами хвилю підійма. Загальноосвітня школа номер 19 святкувала 200-річчя з дня народження Тараса Шевченка, людини, відомої своєю творчістю у всьому світі і яка стала символом прагнення українського народу до свободи та самовизначення. До заходу підійшли різнобічно. Задіяні в ньому були учні усіх класів. Основна задача, яку ми поставили перед собою, щоб не тільки сьогодні в ході праздника або підготовки, щоб спустя навіть десятиліття учасниці нашої школи з гордістю могли говорити о том, что мы пишаемся рідним краем, мы славим Украину, мы с гордостью розмовляємо на рідній мові. Літературні та хореографічні композиції, тіньовий театр та флешмоб, хорове та сольне виконання українських пісень. Яскраве шоу, яке не залишило байдужим жодного, хто тут перебував. Навіть наймолодші учасники, які ще не вивчають творчість Тараса Шевченка, зробили певні висновки. У нього дуже красиві вірші. Мені подобається, який красивий він рисує малюнки, як він пише акуратно. На другому поверсі школи виставка. Учні других класів підготували репродукцію на тему творчості великого Кобзаря. Завдання для п'ятих класів – ребуси та загадки. Найскладніше завдання було для восьмих-дев'ятих класів. Вони провели немалу дослідницьку роботу, аби знайти маловідомі широкому загалу факти життя та творчості митця. Ми це не просто так робимо, ми дякуємо йому за його творчість, тому що Тараса Григоровича ми знаємо не тільки як гарного письменника, а також як талановитого художника. 19-та загальноосвітня школа «Україна мовна». Тут плекають та бережуть українську народну культуру та традиції. Школярі тут запросто цитують рядки з віршів Тараса Григоровича Шевченка. Тече вода в сильне море, та не витікає, пішов казака шукати долю, а долі немає.